Є знижки на Отрівін. 15% в аптеках Подорожник, Бан та Ощад. Цю людину звати Василь Архипов. Ви навряд чи про нього чули, але саме цей 35-річний офіцер в жовтні 1962-го своєю волею і витримкою врятував світ від ядерної катастрофи. Про його спокій і героїзм дещо згодом. Але як світ опинився на порозі таких жахливих подій? В 1961-му США провалили найамбітнішу військову операцію десятиліття. Висадка десанту в затоці Свиней на Кубі мала звільнити острів від комуністичного режиму Кастро. Але через жахливу організацію провалилася, ставши причиною багатьох смертей і ганьби. На цьому фото один з масових публічних судів над кількома тисячами військовополонених, що під тортурами розповідали про вербовку і навчання в таборах ЦРУ. Щоб унеможливити подальші спроби Америки повалити уряд Кастро, той попросив Микиту Хрущова розмістити на острові радянський армійський контингент. Хрущов погодився потайки, вирішивши розмістити на острові Свободи не лише звичайні озброєння, а й кілька полків з ядерними ракетами. Генерали розробили таємний план, який генсек змусив підписати кожного з членів комуністичного політбюро. Як пізніше виявилося, задум радянських генералів був спланований набагато гірше за американський. Всю весну та літо 1962-го в чорноморських та балтійських портах на пасажирські судна і сухогрузи вантажили солдатів, танки, гармати і велетенські ракети. Вантажили таємно. В порту Миколаєва працювали ночами. Кожну ракету Р-12 вантажили в трюм корабля 3-4 доби. Солдатів і офіцерів було від 20 до 40 тисяч, тож перевезення такої кількості військ стало найбільшою радянською морською логістичною операцією. Десятки або навіть сотні солдатів померли в переповнених трюмах під час цієї жахливої морської подорожі. Як справу почнеш, так вона піде і далі. Розвідка перед такою велетенською спецоперацією була проведена незадовільно. Ні солдати, ні офіцери не були готові до особливостей кубінського клімату. Медики не вміли лікувати тропічні хвороби, а повари через спеку лишилися без продуктів, з яких звикли готувати вдома. Більше сотні ракетних пускових майданчиків генерали від початку вирішили сховати під пальмами. Хоча офіцери-розвідники від початку застерігали, на більшості стартових майданчиків рослинності не було взагалі. 14 жовтня 1962 року американський літак-розвідник У-2 під час прольоту над Кубою прогнозовано сфотографував ракетні установки. Через два дні фото з поясненнями були на столі у президента Джона Кеннеді. І почалася Карибська криза – протистояння на лезі бритви. Військові кораблі США оточили Кубу, не пропускаючи туди ані цивільні вантажі, ані військові підкріплення. Кеннеді постійно відмахувався від порад власних генералів завдати по острову превентивного удару. Такі саме поради чув і Микита Хрущов. Ядерна війна нависла над світом, а бажання обидвох лідерів зберегти лице та уникнути протистояння натикалося на звичайний набір армійських випадковостей. 27 жовтня 1962 року радянські зенітники збили черговий літак-розвідник, що пролітав над Кубою. Того ж дня есмінці США оточили і обстріляли глибинними бомбами підводний човен К-59. Ніхто з американців не знав, що на борту човна була торпеда з ядерною боєголовкою. Американці сигналізували, вимагаючи від підводників сплисти. Та на човні не працювало радіо. Команда була переконана, що велика війна вже почалася. Командир К-59 Валентин Савіцький перед виходом в плавання отримав чіткий наказ застосувати ядерну зброю, якщо виникне загроза безпеці судна. Через невідомість і пошкодження від вибухів Савіцький запанікував і реально готувався натиснути кнопку. Утім, на заваді ядерної атаки став начальник штабу бригади підводних човнів Василь Архипов, що в той момент перебував на борту. Архипов довго і терпляче заспокоював підлеглих, переконуючи не починати війну, а піднятися на поверхню і вислухати американських моряків. Василь Архипов в той момент став героєм, що переміг початок кінця. Човен К-59 сплив на гору і зміг без перешкод відійти. Президенти Кеннеді і Хрущов порозумілися в спільному страху. Радянці вивезли з Куби власні ракети і війська, а американці забрали власну ядерну зброю з Туреччини та Італії та пообіцяли більше
більше не чіпати комуністичну Кубу. Не знаю, чи пам'ятає цю повчальну історію Володимир Путін. Мабуть, так, бо окрім абстрактних погроз знищити світ, в якому не буде Росії, він не переходить до жодної конкретики. Бо цілком може виявитися, що серед нижньої ланки офіцерів знайдеться новий Василь Архипов, що не погодиться натиснути на кнопку і стати наймасовішим вбивцею в сучасній історії. Станіслав Ясинський, ТСН Тиждень, марафон «Єдині новини».